А тепер до новин першої ліги. Облоньбровар на власній домашній арені напередодні презентував нову форму та новачків команди. Основним кольором на цей сезон буде, як завжди, класичний зелений. А ось воротарі отримали яскраві помаранчеві комплекти. У новій формі та з новими амбіціями були представлені Батальський, Бровченко, Савченко, Тєріхов та Майданевич. Презентували не тільки гравців першої команди, а й другої, яка у цьому сезоні виступає у другій лізі. Є серед новачків і старі знайомі, що повернулись до клубу. Приятно вернутися домой. Все-таки я воспитанник этой команды. Провел много лет здесь. И как, ну, как так получилось, что созвонили с Ильей Ивановичем, и была возможность вернуться. И я с удовольствием, как бы сказать, решился назад вернуться домой и помочь команде выполнить те цели, которые перед нами поставлены. Хочется и помочь команде, и как бы в первую очередь команда. Если мы будем играть как один коллектив, то и будут и голы, и будут голевые передачи. Так что будем работать над этим всем. Перед презентацією підопічні Сергія Ковальця провели відкрите тренування на полі стадіону «Оболонь-Арена». Після втраченої перемоги у першому турі команда готується прийняти вдома ще одного цьогорічного новачка першої ліги Черкащину академію. Кадрових проблем пивовари не мають, тому підходять до матчу другого туру в оптимальному складі. На тренуванні акценти над контролем м'яча та реалізацією моментів. Особлива увага позиційній обороні, чого не вистачало команді у першій грі. Дуже була хороша гра з точки зору результативності. Команда показала вміння, да, в атаці, да, трошечки не вистачило концентрації якраз біля своїх воріт. Але зрозуміло, що над цим треба працювати. Ми працюємо, щоб забивати, а не пропускати м'яч. Розуміємо, що для того, щоб грати хороший футбол, радувати вболівальників, потрібна конкуренція. І ми розуміємо, що нам ще потрібно підсилення. Ми в пошуках гравців, які зможуть якраз по філософії, по можливостям, ігровим якостям підсилити нашу команду.